Зірки пішохідного та велосипедного туризму на Кіровоградщині. В Олександрівському районі проходили змагання кращих юних спортсменів країни. Учасниками 42-го чемпіонату стали більше 400 спортсменів майже з усієї України. Із пішохідного туризму не беруть участь Чернівецька, Одеська область, а з велосипедного більше, там 10 команд не беруть участь. Впродовж тижня учасники змагалися на різних дистанціях та показували свою майстерність у командних та особистих вправах. З велосипедного туризму змагаються діти на дистанції велоралі. На чемпіонаті з пішохідного туризму змагання проходить на трьох дистанціях. Це змагання зв'язок, це командна смуга перешкод і особисті змагання на дистанції смуга перешкод. Анатолій Яровий з Полтави спортивним туризмом займається вже 5 років і не вперше на такому чемпіонаті. Він певен, що ті навики, які тут здобуває, стануть потрібними в майбутньому. Тут потрібно і мислити, і розвиватися фізично. Тут дуже потрібні хороші навики, і взагалі це дуже пригодиться в житті. Для учасників були важливі не тільки нагороди, а й можливість виконати нормативи. Вони посядуть перші, другі, треті місця в обох чемпіонатах, будуть нагороджені відповідно нагородами, дипломами Міністерства освіти і науки переможці, медалями, кубками. А звичайно, для них важливо, вони виконують нормативи зі спортивного туризму і будуть мати звання кандидата майстра спорту, майстрів спорту і спортивні розряди з туризму. У пішохідному туризмі найкращою стала команда з Києва, а от у велосипедному туризмі не було рівних збірні Вінницької області. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.